Привіт, друзі! Мене звати Олена, і я рада вітати вас у моєму неекспертному блозі. Розпочати цей випуск хочу з дуже мальовничого місця. Тут вже можете бачити підготовлений компост і сонячне місце, де я зараз буду саджати спаржу. Для того мені потрібно підготовити діляночку, викопати траншею, для того, щоб висадити сюди не так багато, всього 5 кущиків спаржі. Почнемо. Траншею викопала за півгодинки. Так, у нас орієнтири по паркану. Ну, без роботи, якщо що, не залишусь. Добре, що всього 5 кущиків спаржі. А не плантація якась. Втомилася. Страшне. Але мають бути смачні пагани. Сподіваюсь. Це в нас 5-й день від посадки. І один такий пагон спаржі вже нас вітає. Чекаємо інших. Агротканина вже на грядках, вже дуже все гарно, але ми ще роботи не доробили. Я сьогодні хочу посадити кабачки, бо вже пора, 17 травня, але отворів нема. А агротканина – це не агроволокно, де можна прорізати ножицями і буде все окей. Ні, треба це все запаяти, всі края. Чоловік мені запропонував робити це за допомогою жестяної банки і газової горілки. Тобто нагріти і зробити відтиск
Оттиск. Не знаю, як правильно сказати. А ну, я зробила вже отакий пробник. Чесно кажучи, страшно, тому що більше в мене немає чим замінити на грядках. Але треба ризикувати, бо кабачки самі себе не посадять. Поїхали. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. Ось така краса в мене вийшла, все рівненько, все охайно. Що ж, пішла я за насінням. У мене три сорти кабачків різнокольорових: Ескандер, Кора і Голдстік. Посаджу всього по два кущики. Нам на родину вистачає просто з головою. Special if I get rid of the devils, they think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can.